Очікувані колони випускників пішоходи помінялись місцями з транспортом. Люди заполонили дорогу, машини припарковані на тротуарах. Водійство, на яке чекають, того варте. Колона вже рухається центральною вулицею від Надставної церкви до міського стадіону. І тепер увагу привертає не різнобарв'я парасоль, а сукні випускниць. Попереду проблискові маячки патруля ДАІ. За ним всі решта. Цьогоріч почесне коло стадіоном роблять більше 1500 випускників. Ще чисельніша група підтримки – вчителі, батьки, друзі. Все це незмінно і сумлінно увіковічують фотографи та відеооператори. А від різноманіття суконь очі розбігаються. І вже точно традиційним для випускних стало вишиване вбрання. У конкурсі вишиванок нагородили 20 кращих. Шила мені це плаття мама, вона постаралася, я дуже вдячна. Фасон, вигляд зовнішній продумала ми з нею разом. Ну, звичайно, воно дорого обійшлося, але вишивка цього варта. Найбільше я переживала за погоди. Дуже тяжко йти в такому гарному костюмі. Боюся, щоб його не знищити. Все-таки це дуже для мене дорогий костюм. Вишити руками моєї мами. Він мені дуже цінний. А от пані Оксана постаралася не лише для сина випускника, а й для усієї сім'ї. Загалом вишила 5 костюмів. Дітям вишивала за минуле літо, а нам з чоловіком за цей навчальний рік. Можна було ж піти і купити, це було легше, простіше і, в принципі, доступно. Але це було дуже для мене таке важливо, щоб вишити, щоб діти мали і ми, щоб мали всі своє. Хлопці у своїх образах дівчатам не надто поступалися, проте жіноча краса все ж потребує значно більше часу. Дуже довго тривали готування, але це приємні клопоти. Мені не було важко, я знала, чого я хочу. Врешті дорослі образи вчорашніх школярів не залишили вибору батькам. Визнати, що їх діти перестають бути дітьми, просто змушені. Визнаю, сьогодні зранку, коли побачив її на великих підборах, коли я її почав завозити, робити зачіску, манікюр і це все інше, я зрозумів, що це вже по-справжньому, що це не дитячі іграшки, а це вже так по-справжньому, як всіх дорослих буває. Доросліше не буває. Він приглядається до них, а вони до нього. Ярослав Кріпиволя пригадує свій випускний. О, то було... Знаєте, то було ще за Кушового Івана Сірка, дуже давно. Ну тоді як, на коні, шаблею і на турка чи на друга того північного. Насправді ж свій випускний пан Ярослав пам'ятає добре. Жартує, бо це свято у всі часи позитивне і щасливе. А попри таку радість, ще й дружину для племінника підшукує. Та пригледів, але я потім собі подумав. То кажу, я так і казав, то через років 2-3 треба буде прийти, бо ж дівчата дивляться на тих, що там старші. Та дівчатам цього дня було не до кавалерів. Після урочистої частини промов, побажань, нагородження 200 медалістів та випускного вальсу випускників розважав зірковий гість – гурт «Скрябін». Далі святкування і традиційна зустріч сходу сонця. І сподівання на те, що скоро зустрінуться знову. Хочу побажати вам багато-багато радості, щоб ви вступили у ті заклади, які ви мріяли, щоб все життя вас супроводжувала удача, щоб ви стали майбутніми великими людьми і щоб ми зустрічались частіше.